Правоохоронці затримали гастролера зі Східної Європи, який вкрав понад 800 тисяч гривень. Подія сталася в селі Нерубайське Біляївського району. Потерпіла зачинила свій автомобіль і пішла до магазину. Коли повернулася, коштів, документів і мобільного телефону там не було. Щойно жінка зрозуміла, що її обікрали, одразу звернулася до правоохоронців. Ті затримали зловмисника за декілька днів, у нього вилучили документи, а от решту викраденого майна він встиг реалізувати та витратити. На теперішній час вилучено автомобіль, на якому було скоєно кримінальне правопорушення, а також речові докази. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України.